Чи знають дніпряни про своїх місцевих депутатів? Чи відомо їм, що можна відкликати депутата за невиконання обов'язків та не чекати до кінця каденції? Запитали у перехожих на вулицях Дніпра. Чи знаєте ви свого депутата? Який закріплений по району моєму? Так. Ні, не знаю. А скажіть, а чи хочете ви дізнатися? Можливо, вам цікаво? Чесно скажу, ні, бо в принципі у нас на районі таких глобальних проблем немає, тому і знати його немає потреби. Я кроме Філатова нікого не знаю. Ну так, да, знаю. А хто це саме у вас? Ну поставий. Ні, не знаю. А хотіли б дізнатися? Треба. Скажіть, а чи знаєте ви, як відкликати свого депутата? Не знаю я. Уйду, він мені не нужен. Ні, не знаю. Також не інформований навіть про це. Можливо, якщо вони мають це якось донести мешканцям міста, то ні, мене ніхто не інформував. Влітку минулого року внесли зміни до закону про депутатів місцевих рад. Тож тепер можна відкликати обранця на місцевому рівні за ініціативою виборців. Зробити так можна щонайменше через рік після початку його повноважень. Причин може бути кілька. Перше, це якщо людина порушила Конституцію або закони України і щодо цього є відповідне рішення суду. Друге, якщо депутат пропустив більше половини пленарних засідань, не з'являвся. Третє, якщо депутат не звітував перед своїми виборцями, не зустрічався з ними, в общем, повністю ігнорував свої обов'язки. І четверте, якщо депутат вийшов із фракції, в яку увійшла партія, за списками якої він був обраний, або спочатку не входив до такої фракції. Для початку треба зібрати ініціативну групу. У Дніпрі вона має складатися із 300 людей. На зборах ініціативної групи виносять пропозицію про відкликання депутата. Далі збір підписів виборців округу. Необхідну кількість підписів треба зібрати за 20 днів. Тут є одне єдине правило про те, що кількість виборців, які відкликають відповідного депутата, повинна бути більшою, ніж кількість виборців, які за нього проголосували. Кількість підписів повинна бути більша, ніж відповідна квота, яка була при обранні цього депутата. Якщо ініціативній групі вдається набрати потрібну кількість підписів, депутата відкликають. На його місце має прийти наступний за черговістю кандидат у партійних списках. Або виборчком призначає проміжні вибори депутата на цьому виборчому окрузі. Стас Коновалов, Катерина Папруга, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.